Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю! З вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Новий вирок для кримських татар. Чого боїться Росія? Много разных версий, которые говорили о том, что все это делалось исключительно, чтобы задержать людей. Чому претензії Туреччини на Крим – це фейк? Турция нормальное государство с нормальными амбициями. Російський суд озвучив вирок у черговій справі проти кримських татар. 3 листопада суд у Ростові-на-Дону засудив сумарно до 42 років за ґратами 3 фігурантів так званої красногвардійської справи Хізбут Тахрір – Рустема Емір-Усеїнова, Арсена Абхаїрова та Ескендера Абдулганієва. Усі троє – жителі села Октябрське у Красногвардійському районі окупованого Криму. Російські силовики затримали їх у лютому минулого року за підозрою в участі в організації Хізбут Тахрір, що у Росії визнана терористичною. Хізбут Тахрір – міжнародна ісламська політична організація. В Україні вона не заборонена. За версією обвинувачення, Рустем Емір-Усеїнов організував осередок Хізбут Тахрір у Красногвардійському районі. Абхаїров та Абдулганієв були його учасниками і агітували інших мусульман вступати до їхніх лав. Всі троє кримчан у суді відкинули свою провину і звинуватили слідство у фальсифікації доказів. Зокрема, фігуранти справи наполягають, що заборонену літературу їм підкинули під час обшуків. Всі вони мають намір оскаржувати вирок, розповів один із адвокатів у справі Едем Семедляєв. После того, как рассмотрят наши апелляционные жалобы, открывается дорога уже на международные инстанции. Все доказательства по данной категории дел – это скрытые свидетели, о которых, к сожалению, нам ничего не известно. Это экспертизы, которые делает в основном башкирский институт, так как другие экспертные учреждения очень беспокоятся за репутацию и не берутся за такого рода дела. В ходе обыска у людей не находят ни оружия, ни взрывчатых веществ, ни каких-то планов, ничего такого, чтобы связано было с терроризмом. А только лишь в качестве доказательства используются там 2 записи, где ребята просто дома за чаепитием обсуждают какие-то религиозные вопросы, либо политические вопросы. За день до засідання, на якому мали оголосити вирок, із Криму у Ростов вирушила група підтримки – близько 200 кримських татар. Це не вперше, коли кримчани організовуються на підтримку фігурантів так званих справ Хізбут Тахрір, а їх у Криму вже ціла низка. Але вперше співробітники російської дорожньо-патрульної служби затримали таку групу підтримки. На Керченському мосту кримчан протримали цілу ніч і, зрештою, вони були змушені повернутися додому. Серед тих, хто їхав у Ростов, була й кримсько-татарська активістка Моміне Салієва, дружина фігуранта ще однієї так званої справи Хізбут Тахрір Сейрана Салієва. Вона розповіла Крим Реалії, як виглядало затримання на мосту. Наше авто подъехало на Керченский мост ориентировочно в полночь. Когда представители подошли к нашей машине, и я стала спрашивать, в чем дело, сказали, что это обычная проверка документов. Чуть позже версия видоизменилась, сказали, что просто зависла компьютерная база, поэтому нужно немного подождать. Чуть позже среди правоохранителей стали слышны разговоры о том, что Керченский мост перекрыт до 8 утра. Много разных версий, которые говорили о том, что все это делалось исключительно с той целью, чтобы задержать людей, которые не успели бы на приговор. Російський адвокат Микола Полозов назвав затримання незаконним і додав, що Росія порушила не лише міжнародне, але й своє власне законодавство. Але чому це сталося, якщо красногвардійська справа не перша така справа щодо кримчан, яких судять у Росії? Микола Полозов має свою версію. Совершенно очевидно, что раз от раза, от приговора к приговору, на эти судилища приезжает все больше людей. Все больше людей в Крыму вовлекается в поддержку политзаключенных и их семей, и этого российские власти очень сильно боятся.
Затримання і сам вирок у справі прокоментував російський голова Криму Сергій Аксьонов. Він, зокрема, подякував російським силовикам за, цитую, захист від існуючих загроз. А кримчанам, яких він зарахував до прихильників Хізбут-Тахрір, порадив, цитую, звернутися до істинних духовних і моральних цінностей. Кінець цитати. Тим часом так звані справи Хізбут-Тахрір критикує російський правозахисний центр «Меморіал», який звертає увагу на те, що зазвичай у таких справах немає доказів терористичної діяльності, але це не заважає судам засуджувати людей до великих термінів. Меморіал вважає кримчан-фігурантів таких справ політичними в'язнями. Такої ж думки в уряді України. Речниця Міністерства закордонних справ Катерина Зеленко сказала Кримреалії, що вирок у красногвардійській справі Хізбут-Тахрір – це ще один привід посилити міжнародний тиск на Росію. Міністерство закордонних справ України висловлює рішучий протест у зв'язку з таким неправомірним рішенням. Бачимо, що Росія не припиняє використовувати драконівські норми свого антитерористичного законодавства для того, щоб продовжувати політичний тиск і переслідування тих, хто не згодний з окупацією. Політичний тиск на Російську Федерацію, на окупаційну владу в Криму має лише посилюватись, в тому числі санкційний тиск. Ми активно працюємо з нашими партнерами над тим, щоб це питання перебувало в фокусі уваги на всіх міжнародних майданчиках. Всього в українському списку політв'язнів Кремля нині понад 100 осіб. Більшість із них – кримські мусульмани, переважно кримські татари, фігуранти так званих справ Хізбут-Тахрір. В ефірі Крим Реалії. Туреччина має претензії на Крим? Публікації з такими висновками з'явилися у деяких російських ЗМІ наприкінці жовтня. Нібито президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган не визнає Крим російським не тому, що це частина України, а тому, що вважає півострів історично частиною Туреччини. От тільки це неправда. Журналісти, які займаються викриттям фейків, з'ясували, що турецьке видання, на яке посилалися російські ЗМІ, насправді цитувало не турецьку сторону, а інше російське видання – газету «Московський комсомолець». Чому тоді російські ЗМІ поширили інформацію, яку не перевірили? Заступник директора Українського центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив у розмові з Кримреалії, що версію про претензії Туреччини на Крим Росія поширювала і раніше. Ще до окупації Криму. Ми пам'ятаємо, як в Криму час від часу, десь так приблизно раз в 3 роки, виникала тема, що Україна не може захистити Крим від Туреччини, і тому треба звертатися до Росії. Я також дуже добре пам'ятаю наш моніторинг по Херсонщині, коли 5 років тому на південних районах Херсонщини навіть цілеспрямовано поширювалися російські чутки про те, що кримські татари претендують на автономію на території Херсонської області за підтримки Туреччини для того, щоб створити тут турецький плацдарм. Тобто, насправді, це далеко не нова тема для російської пропаганди. За словами Данилова, такі чутки зазвичай з'являються тоді, коли стає відомо про якийсь новий етап в українсько-турецькій співпраці. Як, наприклад, цього разу. В середині жовтня президент України Володимир Зеленський побував у Туреччині, де зустрівся з турецьким колегою і повідомив про плани поглибити стратегічне партнерство. У статті «Московського комсомольця», що стала джерелом фейку, йдеться про те, що Туреччина, за версією автора, вважає Крим частиною своєї території на основі угод XVIII століття, укладених між Російською та Османською імперіями. Старший науковий співробітник Інституту української археографії та джерелознавства Владислав Грибовський пояснив Кримреалії, чому версія російської газети не витримує критики. Дело в том, что нету ни той Российской империи, ни Османской империи, между которыми заключались договора в конце XVIII века. Есть Республика Турция, которая сформировалась в 1920-е годы. Есть Российская Федерация, которая образовалась после 1991 года. И, следовательно, те договора, которые были между Османской империей и Российской империей, они так и остались данью истории. Сейчас о них вспоминают, конечно же, только в контексте какой-то политической манипуляции в отношении истории. Мы должны четко понимать, что изменившийся мир не является таковым, который тянет за собой все наследие времен Очаковских и покорения Крыма. То есть XVIII век – это дань очень давней истории. Статтю, а точніше запитання про нібито претензії Туреччини на Крим, прокоментував президент Росії Володимир Путін. Він заявив, що інтереси Росії на окупованому півострові, цитую, «надійно захищені, можете не сумніватися». Турецький політолог Тогрул Ісмаїл розповів Кримреалії, що в країні час від часу лунають поодинокі заяви з претензіями на Крим, але йдеться про окремих політиків чи об'єднання, яких експерт називає маргінальними.
Турция нормальное государство с нормальными амбициями. Проблемы, конечно, Турции с соседями есть, но с Украиной, видите, никаких проблем нет, потому что ни Турция, ни Украина друг другу каких-либо претензий не предъявляют и спокойно соседничают. Даже расширили свое сотрудничество до стратегического уровня. В отношениях с Украиной Турция придерживается международных норм. Это говорит о том, что Турция считает территориальную целостность Украины, признает ее и на высшем уровне всегда это повторяет, что не нравится российской стороне. Конечно, Турцию могут какие-либо маргинальные группы или лица, в частности, которых могли бы или хотят видеть Крым независимым или в составе Турции и так далее, но это на сегодняшнюю политику или никак не влияет. У вересні президент України ввів у дію нову стратегію національної безпеки, і Туреччина, згідно з цим документом, визнана одним зі стратегічних партнерів України. Під час приїзду до Туреччини Володимира Зеленського президент цієї країни Реджеп Таїп Ердоган вкотре наголосив, що Анкара не визнає анексію Криму Росією. Далі у програмі економію води в Криму продовжать. Люди сейчас активно поднимают вопрос моратории на строительство новых жилых кварталов. Археологія в умовах окупації. Куди потрапляють артефакти? При неблагоприятном развитии ситуации для Российской Федерации самые ценные вещи могут моментально уехать оттуда. Обмеження на подачу води можуть тривати до кінця наступного року. Про це заявив російський голова Криму. З вересня у Сімферополі й прилеглих населених пунктах воду подають за графіком – уранці й ввечері. Згодом до них приєдналися Білогірськ та 3 містечка на південному березі Криму. Причина – засушливий рік. Без води з Дніпра вся надія на опади, а їх не було. І, як виглядає, найближчим часом не буде. У тому обсязі, який дозволив би поповнити ключові водосховища, повідомив цього тижня Сергій Аксьонов. Активіст із Сімферополя Олексій Єфремов розповідає, жителі міста поступово звикають до такого життя за графіком. Входит в привычку возвращаться в определенное время, принимать там ванну, душ в какие-то часы, воду набирать. То есть это уже стало неотъемлемой частью быта. Я не слышал, чтобы все время по графику водоканал ссылается на то, что нужно еще там настроить, и не рационально, несправедливо это все распределяется. То есть постоянно вижу, как улицы поливают, как автомойки работают при этом спокойно. Так, конечно, хуже всего это жители многоквартирных домов, которые испытывают вот эти трудности, опять же, с давлением, потому что вода не поднимается там выше каких-то 4-5 этажей в новостройках. Причем люди сейчас активно поднимают вопрос о моратории на строительство новых жилых кварталов. И этим существующим не хватает воды, а все равно крымская столица активно застраивается. У жовтні уряд Росії оголосив про намір виділити окупованому Криму понад $600 мільйонів на вирішення проблем із водою. Російський голова Криму Аксьонов анонсував, що ці кошти витратять, зокрема, на будівництво установки з опріснення води. Але російський віце-прем'єр Марат Хуснуллін, який приїхав до Криму наприкінці жовтня, сказав, опріснення – запасний варіант. Добувати воду планують із підземних джерел. Щоправда, цим методом Крим активно користується останні 6 років. І менш ніж за місяць до приїзду Хуснулліна Сергій Аксьонов називав такий варіант неекологічним. Євгенія Горюнова – політолог, яка вимушено переїхала з Криму після початку окупації. В коментарі «Кримреалії» вона розмірковує, чому заяви на тему води для півострова останнім часом дещо суперечливі. Во-первых, потому что реально у России нет четкого плана действий, поэтому вот такое бросание из стороны в сторону, то опреснение, то самолеты там какие-то, которые будут летать и воду доставлять из облаков. Что касается Аксьонова, почему он так настаивает на именно опреснительных установках? Во-первых, это очень такой дорогой проект, и естественно, что можно из российского бюджета получить много денег. Второй момент связан с тем, что Аксьонов, поскольку он находится в Крыму и он знает реальную ситуацию, он понимает, что дальнейшая выкачка подземных вод вызывает уже у населения просто неприятие. А что касается Хуснуллина, у него совсем другое местоположение. Он смотрит на Крым, как на колонию фактически. А он понимает с точки зрения чиновника российского правительства, что наиболее должен быть дешевый вариант. А тим часом в Асоціації туристичних операторів Росії закликали якомога швидше вирішити проблему з водою в Криму. Агентство «Інтерфакс» цитує директорку асоціації Маю Ломідзе, яка зазначила, що дефіцит води може відлякати російських туристів від поїздок на окупований півострів. Нині серед російських туристів, які не гребують поїздками у Крим, найпопулярніший південний берег Криму.
Наразі він не є проблемним у плані водопостачання. Обмеження торкнулися лише 3 населених пунктів. Однак, якщо нинішня погода збережеться і на наступний рік, дефіцит води може торкнутися й півдня, розповів Кримреалії Микола Порицький, колишній міністр житлово-комунального господарства Автономної Республіки Крим. Если такая ситуация с водой, с дождями в природе будет сохраняться, то количество отдыхающих, я боюсь, что этой воды просто не хватит. Зиму продержится, может быть июнь, если ничего не изменится. Рассчитывать на подземные источники южный берег Крыма не приходится. Тех резервов, которые есть водохранилищах, изобильнинские, ялтинские, я думаю, до июня и до июля хватит. Я говорил неоднократно, повторю еще раз, без подачи Днепровской воды в Крым решить вопросы даже с использованием подземных источников, которые приведут к засаливанию почв, мероприятий будет всех недостаточно. Наразі російське керівництво Криму заявляє, що півострів не потребує поставок води з Дніпра. До 2014-го саме Дніпро покривало більшу частину потреб Криму у прісній воді. Після початку окупації поставки дніпровської води на півострів припинилися. Керівництво України заявляє, що їх не відновлять, допоки Крим під контролем Росії. Попри окупацію, у Криму тривають археологічні розкопки. Щоправда, останні 6 років їх проводять або російські археологи, або місцеві кримські вчені. Україна вважає такі роботи незаконними. Наприкінці жовтня Міністерство закордонних справ України випустило чергову заяву на цю тему. МЗС нагадало про рекомендації ЮНЕСКО за 1956 рік, згідно з якими держава-окупант має утриматися від проведення археологічних розкопок на окупованій території. В Інституті археології Криму, що з'явився на півострові у 2015-му, називають заклики припинити розкопки на півострові такими, що не мають сенсу. Про це сказав директор інституту Вадим Майко, до 2014 року науковий співробітник Інституту археології Академії наук України. У розмові з Кримреалії він зазначив, мовляв, місцеві археологи не можуть відмовитися від справи свого життя і запевнив, що артефакти, віднайдені у розкопках протягом останніх 6 років, залишаються у Криму. Мы как работали, как вели раскопки на тех объектах, на которых наши специалисты работают уже многие, не одно десятилетие, так мы их и продолжаем. Процедура здесь совершенно стандартная. Как она была прописана в украинском законодательстве, так точно же она прописана и в российском. То есть все находки, обнаруженные на территории конкретного региона, поступают в музейный фонд именно этого региона. Поэтому все находки, обнаруженные в Крыму, они все сдаются в музейный фонд Республики Крым, там и остаются. Ничего за пределы полуострова не исчезло. Так званий Інститут археології Криму з'явився після початку окупації півострова Росією на базі кримської філії Інституту археології Академії наук України. Україна таку анексію дослідницької установи не визнає. Легітимна кримська філія продовжила роботу на материковій частині України. Колишня колега Майка, старший науковий співробітник Інституту археології Академії наук України Евеліна Кравченко, розповіла Кримреалії, що навіть якщо артефакти зараз лишаються на півострові, навряд чи можна бути спокійним за їхню подальшу долю. Для того, чтобы говорить фактически, надо ссылаться на документы. Документов у меня нету. Но у меня нету документов, которые бы подтверждали и противоположное. То, что эти вещи остаются в Крыму и останутся там в дальнейшем. Что более важно? Для меня более важно то, что при неблагоприятном развитии ситуации для Российской Федерации, скажем так, через год, через 5 лет, через 10 лет, самые ценные вещи могут моментально уехать оттуда в Санкт-Петербург или в Москву, скажем так, под девизом их сохранения, спасения, передачи на временное хранение. Также они могут выехать оттуда на выставку. Выставка может продолжаться не только там месяц или полгода. Выставка может продолжаться год, 2, 3, 5. Український археолог вважає, що Україна повинна робити все можливе для того, щоб добитися від Росії дотримання міжнародних правил збереження культурних цінностей в умовах окупації. Заступниця міністра культури і інформаційної політики Світлана Фоменко розповіла Кримреалії, що Україна вже робить для цього. В умовах окупації Кримського півострова ми не маємо фізичного доступу до культурних цінностей. Але влітку ми приєдналися до другого протоколу Гаазької конвенції про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту. Російська Федерація також є стороною цієї конвенції, і вона чітко криміналізує злочини проти культурних цінностей без дозволу національного органу, тобто Міністерства культури і інформполітики України. Будь-які археологічні розкопки вважаються чорною археологією на окупованих територіях.
В даному випадку, звичайно, Російська Федерація порушує свої зобов'язання взяти добровільно на міжнародній арені. Що з цими археологічними дослідженнями, так званими, достеменно ніхто таку інформацію в нас в міністерстві не володіє. У травні президент України розширив список санкцій за окупацію Росією Криму і додав до переліку підсанкційних осіб низку установ та організацій, причетних до незаконної археологічної роботи на території півострова. Крім уже згаданого Інституту археології Криму, у список потрапили, зокрема, Російський державний музей «Ермітаж» та Інститут археології Російської академії наук. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда Крим Реалії. Зустрінемося наступного тижня. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.